Таганський суд Москви сьогодні має оголосити вирок у справі руферів. П'ятьох російських екстремалів звинувачують у тому, що торік у переддень свята Незалежності України вони пофарбували в жовто-сині кольори зірку на Сталінській висоці в центрі Москви. Своєї провини молоді люди не визнають. Чотирьом підсудним загрожує 3 роки колонії загального режиму. П'ятій – вагітній Анні Лепьошкіні, аналогічне покарання, але умовно. Майже одразу після акції відповідальність за неї на себе взяв український руфер «Мустанг». МВС Росії оголосили його в міжнародний розшук і заочно заарештувало. Правозахисники, громадські активісти та адвокати підозрюваних вважають справу політично вмотивованою.